Може спотворити зовнішність, як телефон впливає на людину. Що буде, якщо весь час сидіти в телефоні? Появляється, улюблений смартфон може стати причиною неприємних змін в зовнішності. Сьогодні всі ми трохи залежимо від смартфонів. З соціальних мереж постійно приходять повідомлення, можна постійно дивитися різні відео, грати в ігри тощо. На жаль, така залежність від техніки може зіграти злий жарт з зовнішністю. За словами вчених, якщо використовувати смартфон надто часто, це призводить до розвитку депресії, стресового стану тривоги. Більше того, постійне використання телефонів в другій половині дня негативно впливає на якість сну та може викликати фізичний дискомфорт, а ще з часом знижувати гостроту зору. 90% людей, які щодня користуються смартфоном, хоча б раз у житті відчували так званий фантомний вібраційний синдром. Це стан, коли здається, ніби гаджет телефонує чи відрує. Довге використання смартфону загрожує головними болями появою прищів, а ще може спотворювати вашу зовнішність. Більшість людей тримають смартфони не на рівні очей, а нахиляють до нього голову під кутом 45 градусів. Це призводить до виникнення так званої техношиї. Така позиція не лише викликає болі, але і призводить до появи заломів на шкірі, де формує овало обличчя. Тому з'являються зморшки на шиї та друге підборіддя.